Альона Вінницька – перша учасниця «Віагри». Сьогодні лише для українських сенсацій вона розкаже те, що 20 років тримала при собі чесно і без купюр. Поїхали, так? На початку бесіди Вінницька не скупиться на компліменти для легендарного гурту. Найдивніша група на наших територіях. Це зараз «Віагра» – справжній конвеєр в індустрії сексуальності, а Костянтину Меладзе заздрять мільйони чоловіків. А тоді все починалося як звичайний стартап. Лише бізнес і нічого особистого. За 20 років Олена – єдина, хто проходить до гурту без офіційного кастингу. Ми пили чай. Потім він мене попросив щось заспівати. Я заспівала якусь українську народну пісню з того, що знала. Але дуже скоро Вінницька дізнається, що насправді криється за нібито батьківською добротою. А почалося все з приходом третьої учасниці гурту. Саме тоді її співоча родина стає для Вінницької пеклом. У 2002-му до «Віагри» приєднується третя – руденька Аня Седакова. За офіційною версією, її взяли для підсилення голосу «Віагри». Я думаю, що як підсилення дизайну більше. Мені так не хоче її образити, не супервокалістка, але приваблива. Просто вона мене дратувала. Ось і я цього не приховую. Про що каже Вінницька? Здається, просто незрозуміло. Подивіться на це миле янгольське обличчя з початку 2000-х. Але саме з приходом Сідакової атмосфера у гурті змінилася назавжди. Вона перша в гаремі продюсера поводилася аж надто відверто, не так, як інші. В кожній жінці живе амазонка. Просто в деяких її більше. Наприклад, як в нашій Ані. Просто вона мене дратувала. Ось і я цього не приховую. А чим дратувала? Своїм цим ставленням до чоловіків. Яке таке особливе ставлення до чоловіків було у Сідакової? Чому руденька застрягла кісткою у горлі Вінницької? Можливо, справа тут у тому, про якого саме чоловіка йдеться. Сідакова про «Віагру» усі 20 років або добре, або ніяк. Мені здається, це дуже круті дівчата. Я щиро їм бажаю успіху. А тут як грім з чистого неба. Аня видає мемуари, акурат до ювілею групи. Збіг? Я читаю зовсім іншу літературу, я більш класику люблю. А мені довелося прочитати від першої до останньої букви. Якщо коротко, сильна жінка шукає чисте, як сльоза, кохання, але замість цього доля підкидає гарбузи. Хоча насправді, дивіться далі, що насправді. Дівчина, яка завжди мріяла зробити кар'єру. У мене складалося враження, що вона постійно використовувала групу в своїх інтересах. Сідакова полювала кожної хвилини. Вона була, напевно, єдиною людиною, яка намагалася з якимось багатим дядинкою познайомитися. Саме охоронцю Сергію Меладзе довірив берегти дівчат від настирних фанатів. У мене на той час був багатий досвід. Костянтин про це знав, і він мене попросив з ними поїздити. Але у випадку з Сідаковою він беріг фанатів від настирної дівчини. Ми летіли приватним літаком. Він був розділений на дві частини. Це сталося у переддень міста Одеси. В одній частині салону – учасники гурту. В іншій – VIP усіх мастей. Мчать до губернатора. І Аня, не соромлячись, пішла з ними спілкуватися сама. Зрозуміло, ми всі переглянулися. Всі вже знають Аню. Сімейну та спокійну Вінницьку ця риса Сідакової зводила з глузду. Вона полювала. Завжди полювала. Та ось що найважливіше. Одночасно з цим змінюється і поведінка самого Меладзе. У Ані з Костянтином були не такі, як у всіх стосунки, так? Як тільки заходить про Меладзе, непримиримі Вінницька і Сідакова співають в унісон. Ось цитата із книги Сідакової. Він завжди був ляльководом, таким собі Карабасом-Барабасом. А ми були його ляльками. І він тягнув нас за ниточки, якими ми були до нього прив'язані. А ось що на це каже Олена Вінницька. Дійсно, по суті, він Карабас-Барабас. Чому?
Ну, тому що він створив певний ляльковий театр. Ми маріонеточки все-таки. Як би ми не хотіли нібито будувати сім'ю і дружні відносини, я думаю, ми були під гнітом і правлінням дуже владної людини. У 2001 році, за кілька місяців до приходу Судакової, у Віагрі нова чорненька. Тетяна Найнік замінює вагітну Надію Мейхер. Найнік зніметься лише в одному кліпі «Стоп, стоп, стоп», де покаже, що її принади не менше, а може навіть і більш видатні. Найнік також називає Меладзе ляльководом. Що ж він усім їм зробив? Зараз дізнаєтесь. Ми всі з Костею переписувалися по окремості. Костя взагалі дуже любив переписуватись. Що ж було у тих самих смс-ках, які зводили учасниць колективу з розуму? Ось слова Сідакової. За телефонними повідомленнями стояв ніби інший чоловік, який тебе звільняв, говорив, що ти нікчема. Він тебе вижене, і ти залишишся на вулиці. Костянтин, він творча натура, і в нього настрій може змінюватися кілька разів на день. Тому якщо він міг комусь щось написати і послати, це природно. А на ранок прокинутися і сказати, чому ти не прийшла на репетицію. З кожної із них Меладзе то полум'я, то лід, то батіг, то пряник. Може й збіг, але за такими самими законами працює пікап – технологія зваблення. Своїми маніпуляціями, розумом, знову ж чарівністю, харизмою – так. Заманити молоду дівчину цілком можливо. Нагадаємо, що у ті часи Костянтину вже стукнуло 40, а дівчата удвічі молодші за нього. Я думаю, всі були закохані у Костю, тому що він чоловік. Ну от йому дано від природи, він може викликати симпатію. А за словами Сідакової, Меладзе вимотував не лише учасниць, а й самого себе. Ці маніпуляції, які він з нами проробляв, вони для нього не приходили дарма. Він закохувався у відповідь, в кожну з нас. Перша складність – це стримати себе по відношенню до красивих дівчат. То можна сказати, що всі дівчата, які там є, вони всі в смаку Кості? Абсолютно. Навіть не сумніватися в тому. Про це ніхто не знав, але Тетяна Найнік для першої дружини Меладзе Яни Сум – людина не стороння. Здається, Віагра – це досі сім'я, де всі одне одному – ледь не родичі. Його дружина Яна Меладзе, вона була моєю хрещеною. Вона мене похрестила. У мене навіть зберіглась на пам'ять ось ця коробочка, знаєте, яку видають? Але незабаром стає схоже, що Меладзе просто ізолює дівчат від сторонніх. Доступ до шалено звабливих красунь має лише він. За весь час у групі свою хрещену Таня не бачила жодного разу. Він, мені здається, свою дружину дуже ізолював від групи. Вона ніколи не була на концертах. Ніколи. На заходах ніколи не була. У ляльковому театрі «Віагра» Яна була зайвою, бо не надихала композитора, на відміну від юних артисток. Коли у мене зникає інтерес до якоїсь людини, у мене немає стимулу займатися музикою. Йому потрібно було якесь підживлення, як людині. Він же не міг просто так взяти і написати. Ми ж не могли з Костюком бути йому музою. Простою мовою, муза – це і творча наснага для створення хітів, і потенційна коханка. Так, інтриги і романи були творчим паливом для Меладзе. І про це знову написала Сідакова. Щоб пісня вразила слухача на повал, автору необхідно було мати почуття до того, кому він цю пісню пише. Тож хто із учасниць перших складів не встояв перед чарами продюсера? Кому із них Меладзе присвятив легендарну пісню «Стоп, стоп, стоп» зі словами «Подарую себе йому як сувенір»? Чому Віра Брежнєва до сьогодні не спілкується з Надією Мейхер? Усе це далі і тільки в українських сенсаціях. Продюсер не тільки не підпускає до своїх муз сторонніх чоловіків. Більше того, тепер, здається, він робить усе, щоб для найбажаніших дівчат естради існував лише один чоловік. Він сам. У Костянтина було правило номер один – це недоступність. Утім, раніше Меладзе захищав дівчат від п'яних замовників, а зараз вже від їхніх коханих. Одну із
На одному з концертів ми пересіклися з чоловіком. Він там грав у іншої відомої співачки. І мені не дозволили з ним зустрітись. Не дозволили зустрітись з чоловіком. Тобто він вже у такій мірі тиск був. Ні, ви будете робити лише так, як я сказав. Чому Вінницькій заборонили бачитись із її чоловіком? Невже і до неї Меладзе підбивав клинці? Костя колись проявляв до вас інтерес, як до жінки? Ви відчували? Не знаю, може, флірт, інтерес, так, щоб це було в якихось діях або словах. Ви знаєте, я не хочу це коментувати, тому що, можливо, мені це могло щось привидітись. А я буду не права. Привидилось, не привидилось, але сімейна Олена не змогла ужитися у цьому естрадному гаремі. Я не могла там знаходитись. Психологічно не могла. Мені просто хотілося бігти звідти. Не то, що просто взяти. Просто бігти і ніколи більше не бачити жодної цієї людини. За словами наших інсайдерів, Вінницька єдина встояла перед натиском композитора Ловеласа. Вона була закохана в Серегу Большого ще зі студентської лави. І вона боялася його втратити. Напередодні Нового року Олена не витримує пристрасного тиску продюсера. Вона звільняється. Він не хотів, щоб я йшла. Ми дуже довго тоді були у Москві якраз ці дні. Щось довго проговорювали. Потім я приїхала до Києва. Ми ще раз зустрілись. Не один раз. Казав, що я роблю помилку. Вони домовилися, що вона відпрацює до Нового року. Але дуже скоро Вінницька на собі відчує, що таке відмовити Костянтину Меладзе. Такі поступки від мужчин. Такі вчинки від чоловіків, вони дуже дивні для мене. Майже одразу Олена знову виходить на сцену. Тепер її продюсує улюблений чоловік. Вона просто дозріла створити свою групу. Але на згадку про Віагру Олена з чоловіком видає пісню «Ляльки». У нас в кліпі «Карабас-Барабас» і його три дівчини, яких він там смикає за ниточки, а вони там, як у ляльковому театрі, йому підкоряються. Тоді вона ще не знала, чим це їй обернеться. Це були Таврійські ігри. Нас запросили. Біля 100 000 фанів. Пряма трансляція на ТВ. Прекрасна можливість засвітити новий хіт. Як раптом чує від організаторів, ми передумали, не приїжджайте. Нам так і сказали, що з'явилась можливість запросити Віагру. Але за однієї умови, якщо не буде Альони Вінницької. Радіостанції не беруть її пісні, канали не запрошують. Іноді ми просто не могли зрозуміти, що відбувається. Чому такий ступор? Чому люди відмовляються від наших матеріалів? І лише за кілька років вона дізнається, хто стоїть за цими невдачами. Тому що був запит. Якщо ви хочете Віагру, давайте тоді без Альони. Але найгірша помста попереду. Меладзе, який до цього ніби вмовляв Вінницьку не йти, заявляє ось що. Я створив таку ситуацію, що вона була вимушена піти. Я сама, коли це бачила чи чула в інтерв'ю, я була ошелешена. За словами продюсера, Олена, яку взяли навіть без кастингу, була увага. Коли вона прийшла в студію, то була асексуальною. Та ні, Олена була популярною. У неї були і прихильники, і багато чоловіків хотіли з нею познайомитися. Але вона завжди тримала марку. Їй це було нецікаво. Далі ображений відмовою продюсер не перестає публічно знущатись над Оленою. Відчуття було в мене, що з Альоною ми якось уперлися в стелю. І ось спроби рванути, стрибнути вище голови закінчувалися провалом. Я це сприймаю як свого роду боягузтво. Да пробачить мене Костя. Тому що дорослий, дуже успішний чоловік, раптом ось так забоявся і почав вигадувати якісь історії. А слідом за Вінницькою на вихід піде і охоронець Сергій. Щоправда, не за власним бажанням. Седакова все зробила для того, щоб мене звільнили. Тому що я їй заважав знайомитися з її кавалерами. Я не знаю, як вона повпливала на Костянтина, бо я у нього був єдиним другом, але він мене звільнив.
А це вже цікаво. Сергій для Меладзе – людина не стороння. Кум як ніяк. Як же Сідакова могла вплинути на того, кого сама називає Карабасом-Барабасом? Змусити всесильного продюсера відмовитися від найкращого друга, а перед цим позбутися конкурентки на сцені. Я була на 10 років старша за Аню Сідакову. Але мені здавалося, що в неї цього досвіду більш, ніж у мене.